Феміда Києва хоче заборонити виїзд з України майже 200 чиновникам. Окружний адміністративний суд Києва відкрив відповідне провадження про заборону після проведення парламентських і президентських виборів. Справу відкрили за позовом Національної поліції, Служби безпеки та Державної прикордонної служби. До списку потрапили 180 топ-чиновників. Серед них чинний гарант Петро Порошенко, Андрій Парубій, Володимир Гройсман, а також голова правління НАК «Нафтогаз Україна» Андрій Коболєв. Під заборону потрапили також понад 50 народних депутатів від БПП, більше 40 членів уряду, судді Верховного суду і члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Наразі їхні імена суд не розголошує. Також планують розглядати справу у порядку спрощеного позовного провадження без повідомлення учасників справи. Також у позові визначено вимогу про визнання протиправної бездіяльності Нацполіції і СБУ. Зазначається, що такі дії призвели до організованої злочинності серед осіб, які обіймають політичні посади та здійснюють корупційні злочини.